Мої шанування пані і панове. Ну, мене це роздраконило. Оце ось з, з, з невзоровим, ця вся історія громадянства і так далі. Як воно мене роздраконило, як воно мене слухати вкурвило, як воно воно все нервує, яке то все недолуге, яке-то таке недалекоглядне, яке то все таке прогинне. Яке якесь безпринципне то все, таке москальське все одно сидить в тому внутрі. Я, я мушу про це висловитися. Хоча, повірте, ну, взагалі не люблю тих всяких якихось особистих нападок. І тут взагалі не про невзорова взагалі справа йде. Плювати я хотів з 10-ї гори на того цілого невзорова вашого. То все, що я би хотів про це сказати, це якщо коротко, коротко не буде, тому що не про нього мова. Не про його прихильність до України, яку безперечно вітаємо і дуже дякуємо. Сенькю much. Ширше питання стоїть. І це вже питання наше, а не якихось там публіцистів, які знаєте раптом з офіційного. Там цього прихильника і агітатора Путіна раптом прозріли і стали великими там, свободолюбивцями. Це все прекрасно вітається, ми заохочуємо і так, далі, і так далі. Питання ширше стоїть. І, власне, про це ширше я і хочу сказати, бо воно, ну, воно не те, що вже назріває, воно вже доходить до якихось маразматичних, абсурдних, якихось макабричних масштабів і проявів. Панове, якби кожна країна направо наліво, розумієте, роздавала свої громадянства, як роздають безкоштовні презервативи на вечірці Оргії, то наші українці, повірте, за таким принципом вже би давно позаселяли всю Європу, всю Америку, і в нас була би велика Україна відсяну до Амазонки. Але щось так не відбувається. Ну чомусь так країни не роблять, ніякі країни так не роблять. Якраз тільки якась одна робить так, тим паче в умовах війни. Оце надання громадянства з, за принципом Я хороший, бо за вас, і це тільки єдина підстава. От єдина підстава надання громадянства це, типу, про то Я за вас. Ну, от це, ну, це і обурливо, і, розумієте, це насправді є принизливо для самого поняття, чим є громадянство. Розумієте, за цей паспорт з тризубом людям руки відрізували. За паспорт з тризубом, за це громадянство бути українцем, громадянином України. Людям стріляли прямо в скроню. Тільки на цій підставі. Ну, то, може, цей паспорт з тризубом, і це поняття українського громадянства, омитого кров'ю кров'ю і смертями. Ну, може, воно нарешті набуде все ж таки цінність для тих недоумків, які знецінюють поняття українського громадянства. А це сакральні важливі речі політичного буття, політичної нації, політичного українства. Розумієте? У всьому світі громадянство є кваліфікованим і кваліфікаційним поняттям. Кожен претендент, який хоче стати чимось будь-яким громадянином будь-якої країни, повинен відповідати певним критеріям, які виставляє держава, яка цінує своє громадянство. Для неї громадянство це не є такий пиріжок, який, знаєте, бабця на вихідні спекла, витягла з печі гарячої, з духовки, і на внучишку їж візьме собі в бузю. Громадянство це є кваліфікаційні вимоги. Є цілі, ну для багатьох людей це непідйомні речі. Набуття громадянства тривають в людей роками. Не годинами, роками люди доводять державам своє право бути громадянином. Просять в держави це громадянство, вислужуються перед державою, розумієте? І доводять, що вони відповідають тим критеріям, тим фільтрам, які кожна держава має. Немає ні одного випадку в світі. Де держава буде громадянство давати лише з міркувань симпатії, антипатії. Цього нема. Якби так було, то весь світ вже би давно перетворився в великий Вавілон з отою мішаниною всіх і вся, де ну, фактично тоді громадянство, би, поняття громадянства, взагалі би девальвувалося, нівелювалося нів... просто до н... плінтуса, до позначки нуль. Є певні вимоги є певні критерії громадянства. Так чинять держави, які себе люблять, які себе поважають, і які до свого громадянства підходять вимогливо, вимогливо. Наприклад, Польща далеко не йти. Щоби стати громадяном Польщі, треба мінімум три роки мати там той сталий побит і жити постійно. Якщо ти маєш польське коріння, в тебе хтось поляк, тато, мама, хтось там по дідівських чи бабусиних лініях, якщо ти навіть маєш коріння польське, і ти натуралізовуєшся через походження, а це завжди спрощене, то треба мінімум рік прожити. Це навіть при тому, що ти наполовину поляк. Мінімум рік, крім того, обов'язковий іспит зізнання мови, без іспиту. Зі знанням мови, жодна країна світу не надасть громадянство. Ти її люби, ти будь за неї, ти її підтримуй, ти пиши статті всякі. Це не має значення, якщо ти не знаєш мови, не маєш сертифікаційного оцього посвідчення з тесту мовного, іспит на знання мови. Якщо ви хочете ще сюди додати країни Балтії, то я хочу це хочу зробити, бо це теж прекрасні приклади. Окрім всього того, що я перерахував, обов'язковим є іспит з мови. У випадку з Литвою є ценз осілості, і він там, уявіть собі, 10 років. Щоби стати громадянином Литви, пані і панове, треба 10 років прожити в Литві. 5 років на статусі постійного того виду на проживання, і ще плюс 5 років вже з таким статусом. Мовчу про підтвердження офіційних легальних джерел, джерел доходу, якраз постійних доходів, і, власне, від професійної діяльності продавати шкарпетки на базарі це не, не рахується. Професійно має відповідати твоя професійна діяльність твої професії. І це має бути доведено довідками і. І, і, і фактами плюс іспит на знання основ литовського законодавства. Ти не можеш бути законослухняним громадянином, якщо ти не знаєш законів цієї країни, каже не лише Литва, кажуть всі цивілізовані країни світу до тих, хто хоче набувати його громадянство. Латвія. Все те, що я кажу, ті самі ценз осілості, перевірка, ну, це, це завжди є мінімальний базовий стандарт при наданні громадянства. Латвія. Плюс, здається, тест на знання Конституції, тест на знання гімну Латвійської республіки. Розлогий тест на знання історії та культури. Латвійської республіки. Безумовно, тест на знання державної мови. Обов'язково. І після того, коли ти все вже поздаєш це, то знаєте, що там ще є? Там ще є письмова присяга. Письмова присяга на вірність латвійському народові і Латвійській республіці? І не може там стати громадянином будь-яка людина, яка має комуністичне минуле або яка співпрацювала з шовіністично-тоталітарними режимами. І тут цікаве питання, я так собі уявляю. А як, наприклад, от естонці? От як вони би, наприклад, розцінили шанси стати громадянином Естонії тої людини, яка офіційно в 2012 році була офіційним, там, офіційною довіреною особою, терориста номер 1 Путіна? Офіційно ця людина агітувала за Путіна, вважаючи його, я цитую, єдинственним, хто зможе удержати від катастрофи їжесікундно розвалювающуся імперію. Я дуже хочу уявити собі будь-яку європейську державу, на громадянство якої подається людина, яка Путіна колись публічно вважала єдиним, хто може врятувати розвалюючуюся їже секунд на імперію. Як ви думаєте, скільки шансів отримати громадянство в такої людини було би в будь-якій європейській країні? В будь-якій? Від країн Балтії до якоїсь далекої Південної Португалії? Розумієте, нас підтримують мільйони людей по світу. І зараз цей український здвиг, ви ж це прекрасно бачите і це розумієте. цей український здвиг, ну, Мільйони людей підтримують українців і в Європі, і в Америці, і в Австралії, і в тих океанській зоні. То що, всім громадянство дати? Всім громадянство давати тільки тому, що нас підтримують. Тільки тому, що хтось за нас, Ну, то за такою логікою України би вже мало бути десь півмільярда громадян. Якби ми роздавали громадянство всім, хто нас підтримує. Це абсурд полніший. Це що таке? Громадянство дійсно це що таке? Це що, безкоштовний презерватив на вечірці Оргії, що кожному роздаш, хто прийде? Я не розумію цього. Це, це взагалі суперечить, розумієте, це суперечить взагалі підставовим взагалі ну, трактуванням, що таке громадянство. І я вам зроблю підказку. А як руски трактують своє громадянство? Це абсолютно дзеркально. Ставимо дзеркало перед рускими, які сильно хочуть тут вислужуватися і, і втікати до України, та ще й взагалі е, в позазаконний і позалогічний і несправедливий спосіб ще й набувати громадянство. Я, ви, наші з вами батьки, батьки наших батьків, вони є громадянами України такі самі. Як від сьогодні якийсь розумієте російський ліберал? Де справедливість? Ви що? Куди це все? Це що таке? І що, це? Урівняти взагалі всіх? Підказка, як руски трактують своє громадянство. Вони ж не приховують цього в їхньому законі про так зване полегшене набуття громадянства, якраз ним вони будуть зараз паспортизовувати е, ці окуповані території, Луганськ, Херсон і так далі. У них так і написано. На підставі російської мови, ти можеш стати громадянином. І на підставі приналежності до так званого того руск міра чи русської общності. Тобто, якщо ти е, за ті цінності, які є цінностями російської держави. Отак От русські трактують. А якщо ви за цим самим дзеркалом подивитись на нас, а що, якби ми? Поставили такі самі вимоги, наприклад, до русських. На підставі мови і на підставі приналежності до українського світу. І держава в праві перевірити тебе на приналежність до українського світу, так як русські перевіряють тебе на, на приналежність до русського російськомовного світу. І всього руського, так і всі європейські держави тебе перевіряють на приналежність до європейської цивілізації. Там, там не пролізе якась жабомиша перефарбована чи навіть раптом прозрівша, що теж буває. Бо тому що є вимоги, є критерії. Покажіть мені, бодай одну країну світу на планеті Земля, яка надасть громадянство без знання мови. Такої нема. Ну вона є, ми в ній живемо. Немає жодної країни світу, де нема мовної вимоги до громадянства. Мовна вимога до громадянства є основою надання громадянства. Без цього ти не отримаєш. Назвіть мені бодай одну країну в світі, де громадянство надається без проживання в цій країні. Це лише можуть бути прецеденти біженства, але це інший прецедент. Це не є подання на політичне біженство. Це інше. І там треба довести переслідування, репресії. Це зовсім інший кейс. Тут іде просто мова про полегшенне надання. Назвіть мені країну світу, де громадянство отримує людина, яка не проживає в цій країні. Всюди є ценз осілості. Десь 5 років, десь 3 роки. Балтії 10 років. Інших країн стандарт це 5 років здебільшого. Назвіть мені одну країну в світі, де громадянство надається без знання історії та культури та законодавства, тому що громадянин це політична номінація. Це є законослухняність. Людина має знати, яким законом вона буде, під якими законами вона буде ходити. Яким законом вона повинна повинуватися? Де є країна ще одна в світі, де, не, де надають громадянство без знання історії цієї землі, законів цієї країни і культури? Нема таких. Справа ширша. І вона полягає в так званій технології хороших руських. Ми про це багато говорили просто так. Зараз оцей плювок, Невзоровський плювок в цю тему. Вона ну, от знову це актуалізується. Хороші руски, на мій погляд, бувають або в грубу в білих тапочках, або за межами України. Будьте ласкаві, будьте ким хочете, но без громадянства. Ну, в чому проблема? Служіть на користь Україні під час війни, ставайте на бік України, підтримуйте українську армію, ширте свої антиросійські лозунги, наративи. Це дуже потрібно, але без громадянства. Просто собі шир, ширти, живіть собі, де хочете, світ великий. Що, що тут знайшли собі, Ойкумену. Хороші руски це є дуже серйозна технологія. Яку впроваджують зараз, я думаю, спільно оці кола так званих протрезвівших русних, і український істеблішмент, який включився в це питання? Він не ставить питання бути корисним для України. Без громадянства. Він просто перейшов в режим. Ось е, я би сказав, в режим запасної Росії. Я свого часу вже написав відеоблог на це, і, і бачите, як у воду дивився. От просто серце моє чуло, і от нутром чув, що це от почнеться. Це просто це не описуємо, просто фігня фігньою. От просто почнеться. І от дійсно відчуваю, що Україну рускі, хороші руски, Каспарови, Невзорови, знайдіть ще там 10, 15, 20, ту, цю Овсянікову хотіли ще привезти цю, цю повію цю плакатною. Вони всі розцінюють Україну як запасну Росію. Їм не вдається жити в Росії, тому що їм в Росії диктатура прикрутила всі хвости. Так давайте будемо жити в Україні чи громадянство брати. Здрасте! А з якої це радості? Ні, ну, здрасті, приїхали. Україна це не є запасна Росія. А саме так вони трактують Україну. Вони сюди приїжджають, навіть не будуть пробувати знати мову нашу. Будемо розвивати русський язик? В Україні, а що там? Вони навіть не будуть старатися примикати до того українського світу, а належність до українського світу є підставою громадянства. Та як належність до рускомірного світу є підставою для полегшення набуття оцього паспорта двоголової курки тої Російської Федерації. Тому, панове, це насправді це плювок. Я розцінюю це як плювок, тому що перепрошую: грохніт Путіна. Мі, змі, міняйте, змінюйте, модернізовуйте, ремонтуйте, рятуйте свою дорогую росію, за яку ви у 2012 році горло дерли і агітували за той расизм. Тоді, може, ще поговоримо. Просто поговоримо без громадянства. Тому що я аналогів такого безпринципного. Надання громадянства всупереч взагалі будь-яким канонам надання громадянства, без будь-яких вимог до надання громадянства, тільки на підставі хорошої. На ну, виході, це є абсолютно це є неприпустимо. Я, я саме на такій позиції стою і сподіваюся, що ви теж на такій позиції стоїте. Дякую за те, що вислухали мій. Ну, трохи то може, якийсь був сумбур або крик душі, але це я дуже щиро з вами поділився цими думками. Дякую за те, що ви вислухали. Будьте ласкаві, підписуйтесь на youtube канал. Буду вдячний і дякую за кожну гривню, яку ви жертвуєте через картку Приват на існування youtube каналу, або через Patreon. Щиро до цього вас запрошую. Дуже дякую за увагу. Беріть себе! Все найкраще.